Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я думаю, краще здоруватись, слава Україні! Я знаю, що багато людей приїхало до Туреччини, і одне з питань стоїть, якого оператора телефону вибрати краще. Тобто дешевше, щоб краще інтернет тягнув. І я вирішила сьогодні походити по магазинам і знати це запитання. Скажете, Юлія, ти і раніше цього не знала? Звичайно, знала. Але через те, що в нас дуже швидко піднімаються ціни, змінюються, я вирішила все-таки зібрати останню інформацію. Так, перший оператор – Turkcell. Якщо у вас немає ще дозволу на проживання, ВНЖ, або як по-турецьки буде «Утурма віза», то карточка в Turkcell буде коштувати 400 лір. Це дається на 3 місяці. Якщо протягом цих 3 місяців ви не приносите візу на проживання, яке вам дали, ВНЖ, і не реєструєте її, то вам цю карточку закривають. Ви скажете, нема питань, закрили і купили нову. Нову картку ви можете використовувати лише в іншому телефоні. В тому телефоні, в якому вже була ця карточка, він також заблокований. Ви не зможете нею користуватися. Лише якщо це турецький телефон, тоді без проблем. Ось. Я потім знала в іншого оператора, що з грудня вийшло нове правило. Ця карточка видається на 3 місяці. Але 2 місяці вона працює без проблем. Якщо ви її не реєструєте, має бути «Утурма віза», тобто номер 99 її пішло, тоді вона закривається. Але ви її не викидаєте, тому що, можливо, затягнеться, ви знаєте, що «Утурма віза», ВНЖ, може розглядатися 90 днів. І гуманітарна віза, про яку я недавно розповідала, також може розглядатися 90 днів. Це дають такий максимум. Зазвичай «Утурму» чекають 10 днів. Як коли? Ось. І тому, навіть якщо картка закрилась, ні в якому разі її не викидаєте. Прийшла «Утурма віза», ви берете свою картку і йдете в Turkcell і відкриваєте номер, реєструєте його. Плюс, якого б ви оператора не взяли, ви маєте піти в Ergi Diris і заплатити, уважно, 2000 лір. Я кажу, це і будь-який телефон, тому що колись це було, наприклад, iPhone дуже дорого, там Samsung є дешевше в такому плані. Жіночка сказала, працівник Турктелекома, вона каже, без різниці, ви маєте сплатити податок 2000 лір. Що ви собі розуміли, колись це було 5 лір. Тому багато людей просто-напросто купують турецькі телефони, щоб не сплачувати цей податок. Мені здається, за 2000 лір реально можна нормальний телефон купити. Або самий дешевший, і ви просто потім інтернет роздаєте на свій телефон. Є така функція, тобто не важко користуватися. Єдине, що телефонувати ви будете з турецького телефона. Є ще такий варіант, тобто два розглядайте. Далі, якщо ви все-таки купили Turkcell, цей пакет дається 20 гігабайт. Далі, кожних 28 днів ви маєте купувати новий пакет, який буде коштувати від 60 до 75 лір. Там якось по-різному вони дивляться в системі. Це може бути 6, 7 і 10 гігабайт. Будете вибирати собі, які вам зручніші. Якщо, наприклад, у вас вже є ВНЖ, тоді карточку в Turkcell ви можете купити за 250 лір. Зараз ми йдемо в Turktelecom. Якщо у вас ще нема ВНЖ, то карточка коштує 260 лір. Якщо ви йдете вже з ВНЖ, то карточка ця коштує 210 лір. Видається 20 гігабайт, і це також на 28 днів. Потім пакет коштує, якщо 2 гігабайта ви всього берете, 43 ліри, якщо 8 гігабайт, 63 ліри, і пішло далі-далі. Звичайно, 400 і 260 трішечки є різниця. За домашній інтернет, напевно, я розповім в кінці за Turktelecom, тому що дуже багато різних нюансів є, можемо затягнути. Vodafone коштує картка телефона 340 лір. Тут також дається 20 гігабайт і хвилини для розмов. На наступний місяць ви можете придбати пакет 3 гігабайта 54 ліри, 7 гігабайт 64 ліри.
це кожних 28 днів потрібно поповнювати пакет. Якщо ви заключите контракт мінімум на рік, це буде коштуватиме 5 ГБ 39 лір, 8 ГБ 45 лір і 10, відповідно, 52 ліри. Якщо ж у вас є вже віза на проживання ВНЖ, то ви можете картку водафоновську телефону купити всього за 195 лір. І так само 15 гігабайт будете мати перший місяць, а далі ну, по цінам 3 гігабайта і все останнє. Залишився ще один оператор зв'язку, який називається BIMcell. Його картку ви можете придбати лише в БІМі. Ви бачите? BIMcell, якщо читати турецькою. Так, де тут вхід? Щоб вам було зрозуміло, BIMcell або BIMcell, як ми кажемо, це той самий Турктелеком. Тобто там, де тягне Турктелеком, там тягне і цей оператор. Зараз запитаємо, скільки зараз коштує ця карточка. Тому що, ну бачите, ціни піднімаються. Так, BIMcell, BIMcell коштує зараз нова картка 150 лір. Якщо ви захочете поповняти потім, 3 гігабайта 34 ліри, 6 гігабайт 39 і пішло, вам видно. Єдиний мінус, що ви не можете купити її по паспорту. BIMcell продається лише, якщо є ВНЖ. Але якщо у вас є знайомий турок або людина, в якої є ВНЖ, вона може вам купити цю картку. Максимум 5 карточок можна купити на один кімлік, ну, на дозвіл цей ВНЖ. Але це в теорії 5. Насправді, каже, ну максимум, якщо вам 2-3 дадуть, то все буде добре. Якщо кінець місяця, зазвичай нема вже документів. Так, якщо модний BIMcell, наприклад, біля мене, то вони заповнюють ну, відразу в планшет. Але в них дуже часто просто нема карточок. Тобто в якомусь магазині є документи, нема карток. В іншому магазині є картки, нема документів. Так, тобто BIMcell ще трішечки проблематично купити насправді. Але поки що це найвигідніший оператор. І я вам скажу, що я користуюсь ним другий місяць. Ніяких проблем з інтернетом чи з телефонними дзвінками не було. Можете сміливо купувати. Зараз хочу вам дати відомості по інтернету. Наприклад, Турктелеком, якщо ви підписуєте контракт на 2 роки, ви платите 16 мегабіт 102 ліри. Якщо 24 мегабіта 128 лір. Але це якщо у вас контракт на 2 роки. Ви платите помісячно, без проблем. Так само в Турктелекомі можна взяти інтернет на рік всього-навсього. Це буде коштувати 145 лір за 24 швидкості. Ну вони так, знаєте, зробили трішки хитро, тому що вона каже 102 ліри за 16 цих мегабайт, я надіюсь, я правильно називаю. Якщо, наприклад, вам буде дуже повільно, ви можете в будь-який момент протягом 2 місяців перших прийти і підвищити його до 24. Це вже інша сума буде, звичайно. Але контракт підписали, куди вам діватися. Тому це так, знаєте, хитро. Також ви можете домашній інтернет Турктелеком підключити на 3 місяці. Є така можливість. Але коли закінчується контракт, ви не можете знову на своє ім'я взяти цей інтернет. Якщо дружина на себе оформляла, далі може чоловік оформляти. І через 3 місяці знову дружина. Зрозуміли? Ось таким чином. Ну, так сьогодні мені пояснили. Також можна і на 2 місяці, це буде 280 літ. Це невигідно, але якщо ви не знаєте, скільки ви будете тут знаходитись, так, така ситуація, ну то краще мати домашній інтернет, все рівно це дешевше, ніж мобільний. Ну порахуйте собі. Vodafone інтернет, вони підписують контракт мінімум на 2 роки. І якщо ви іноземець, ви маєте заплатити цю суму за 2 роки наперед. Тобто все повністю, готівкою. Якщо, звичайно, все-таки в вашому районі краще тягне Vodafone, тому що ще і від цього буде залежати, який ви інтернет маєте підключити. Тому що якщо в моєму районі дуже гарно працює Vodafone, то Турктелеком може взагалі не працювати, якщо вони не проводили тут нічого, розумієте? Є такі райони, є.
Звичайно, ви можете попросити людину, яка має турецьке громадянство, щоб вона записала інтернет на себе. Тоді також буде контракт на 2 роки, але ви зможете оплачувати кожен місяць, а не відразу за 2 роки. І якщо ви розриваєте контракт, то там буде штраф. Немаленький, зовсім немаленький. Тому подумайте, можливо, достатньо буде на 3 місяці. От такі останні відомості. Я надіюсь, вам була корисна ця інформація. Тому що, звичайно, мати при собі турецьку телефонну картку необхідно. Навіть для оформлення документів це також має бути. Це не є точна вимога, але бажано. Та і по місту, якщо інтернет підключати, що я вам розповідаю? Ви самі знаєте, навіщо мобільний інтернет. На мою думку, найвигідніше купувати бімсель. Єдине, що шукати його потрібно на початку місяця, тому що в кінці трішечки проблемно. Або з картками, або з самими документами. Якщо вам ця інформація була корисна, будь ласка, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал і розповідайте своїм друзям. Також у мене є на каналі відео про гуманітарну візу і інші візи, які ви можете отримати, коли приїхали. Будь ласка, передивіться, розповідати своїм друзям. Я думаю, це корисна інформація, яку потрібно всім знати, тому що там дається медичне страхування безкоштовно. Незалежно від того, на який термін ви приїхали, хай у вас буде медичне страхування, тому що у Туреччині воно дуже дороге. Цілую вас, люблю, обіймаю і слава Україні!